24 липня на водоочисних спорудах Білоцерків вода, що знаходиться за 3 км від міста, було проведено штабне об'єктове тренування. Відпрацьовували алгоритм дій у разі вчинення терористичних або диверсійних актів з викидом хлору у повітря. Хлор відноситься до другого класу небезпеки. Щорічно такі тренування проводяться з метою швидко та злагоджено локалізувати наслідки небезпечної аварії і не допустити до техногенної катастрофи. В такому духі ми розраховували діяти при задержанні намагавшихся прорватися к нам терористам. Но їм все-таки вдалося повредити один. Вот эта бригада, которая была, устранила аварию, и цех может приступать до запланованной работы, яка яку вони виконують по очистці і подачі води на город.